Добрий день. Сьогоднішній ранок почався з приємних для українців новин. Повідомляється про те, що сьогодні близько 4-ї ранку було завдано удару по пункту управління 66-ї бригади управління військова частина 41600 місто постійної дислокації Ставрополь, Російська Федерація. Пункт управління цієї бригади був розташований на території окупованого населеного пункту Нова Каховка Херсонської області. Удар по пункту управління 66-ї бригади завдано з використанням 6 ударних БПЛА. Внаслідок удару було знищено, увага, станцію тропосферного зв'язку Р-412 та електроживельну станцію Е-35-1БР. Її втрати серед особового складу окупаційних військ повідомляється про 200-300. Але на цьому приємні новини для українців не закінчуються. Ще раз підкреслюю. Останні місяці Сили оборони України і відповідно Головне управління розвідки Міністерства оборони демонструють зміну тактики в нанесенні ударів по військових об'єктах як на території Російської Федерації, так і безпосередньо на окупованих територіях України. Мовиться про системний характер роботи. Удари завдаються як по командно-штабних пунктах, про що ми говорили у попередній передачі, польових складах СБК, аеродромах противника, так і відповідно підприємствах на території Російської Федерації, які задіяні безпосередньо військово-промисловому комплексі країни-окупанта. Про це ми і поговоримо в сьогоднішній передачі. Починаємо. В результаті спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони один з дронів «Камікадзе» уразив Тамбовський пороховий завод у місті Котовськ Тамбовської області Російської Федерації. Наслідки влучання, ступінь ураження та інформація про втрати противника наразі уточнюються. Але вже можемо говорити про те, що очільник Тамбовської області Максим Єгоров зазначив, що начебто два БПЛА, які атакували це підприємство, були знищені російською системою ППО. Натомість дані об'єктивного контролю свідчать прямо протилежно. А мовиться про вибухи на цьому підприємстві російського ВПК. Зокрема, місцеві мешканці публікують у соціальних мережах відео, на яких видно чітко влучання одного з дронів «Камікадзе» з подальшою детонацією та загорянням на території безпосередньо самого підприємства. Я нагадаю, це не перша атака українських безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони по цьому підприємству. Перша атака була 19 січня 2024 року. А це, я ще раз підкреслю, свідчення системності роботи. Тобто це не удар заради самого удару, щоб показати спроможності української сторони в моменті нанесення ударів по російському ВПК. Варто зазначити, що тоді під час удару у січні 2024 року один з українських БПЛА вибухнув на майданчику біля цеху змішування порохів. Безпілотники атакували це підприємство і в листопаді 2023 року. Як бачимо, з листопада 2023 року це вже третя успішна атака української сторони. І жодних висновків російські можна владці і, відповідно, російські військові не зробили. Зауважу, що Тамбовський пороховий завод – це одне з найбільш підприємств Росії, де виробляються боєприпаси та порох для стрілецької зброї. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну завод збільшив виробництво своєї продукції практично на третину. Підприємство перебуває під зовнішніми економічними санкціями з березня 2023 року. Але, як бачимо, зовнішні економічні санкції у вигляді українських БПЛА виявилися найбільш ефективними в моменті
фактичної зупинки роботи цього підприємства. Наразі чекаємо даних об'єктивного контролю щодо вчорашньої атаки українських БПЛА. Зауважу, що крім цієї атаки, губернатори Краснодарського краю і Ростовської області Російської Федерації заявили про масштабну атаку українських БПЛА по військових об'єктах на території своїх суб'єктів федерації. Зокрема, за словами губернатора Краснодарського краю, українські безпілотники нанесли низку ударів у Приморсько-Ахтирську. А я нагадаю, саме з району Приморська-Ахтирська російська окупаційна армія запускає безпілотні літальні апарати по території України. Тому, відповідно, удар був нанесений по місцях базування як операторів БПЛА, так і, відповідно, складах з безпілотними літальними апаратами. Я нагадаю, до цього вже був успішний удар по місту Фіолент, під час якого було знищено декілька десятків шахет-136, які окупанти використовували для нанесення удару по об'єктах критичної інфраструктури на території України. Як бачимо, практика успішних атак українських безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони, вона продовжується. Наразі російська влада повідомляє про те, що українські безпілотники порушили роботу енергопідстанції, яка живить значну частину цього російського міста. Тому можемо говорити про результативний характер атаки українських БПЛА. До речі, це підтверджують і дані об'єктивного контролю. Я пропоную разом з вами переглянути відео ударів українських БПЛА по об'єктах як військової, так і критичної інфраструктури противника. Зокрема, зауважу, що губернатор Краснодарського краю заявив про те, що більше десятка українських безпілотників начебто було придушено засобами ППО. Як я казав, удари були нанесені і по території Ростовської області. Зокрема, губернатор Ростовської області Голубів зазначає про те, що в небі над Ростовом російські системи ППО знищили всі українські безпілотники. Натомість давайте подивимося, що відбувається в російських пабліках. А в російських пабліках демонструють дуже цікаву світлину, де восьмирічна дівчина, мешканка Ростова-на-Дону, тримає плакат з надписом «Ростову нужні системи ПВО». Оце показово. Тобто не тільки Київ закликає Захід закрити небо, але відповідно вже мешканці Ростова-на-Дону звертаються до російського диктатора з вимогами відповідно прикрити Ростов-на-Дону, прекрасно розуміючи, що російське ППО абсолютно дирява і не відповідає тим зовнішнім викликам, а саме атакам українського БПЛА в моменті захисту не тільки військових, але й відповідно енергетичних об'єктів, розташованих на території цього міста. Я нагадаю, до цього була успішна характер атаки по енергопідстанції, яка живить значну частину цього міста. Тоді російська влада заявила про те, що це сильний порив вітру, і відповідно саме це спричинило той вибух, який бачили всі мешканці Ростова-на-Дону. Цю ситуацію ми з вами вже розглядали. Крім того, нагадаю, днями було нанесено успішний удар по складу боєприпасу на території тимчасово окупованого Криму. У Севастополі та Балаклаві пролунали вибухи. Так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв заявив про роботу ППО і про те, що знов всі українські безпілотники були знищені. Натомість ще раз підкреслюю успішний характер удару по військових об'єктах, а в першу чергу мовиться про польові склади з БК і відповідно склади з безпілотними літальними апаратами, продемонстрував абсолютно інший характер інформації. До речі, в місцевих пабліках опубліковані красномовні відео, де повідомляється про стовп диму, який піднявся після вибуху українського безпілотника. Зауважу, ті самі безпілотники, які, за словами Розважаєва, були успішно придушені російською ППО.
Варто зауважити, що за даними місцевих джерел аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», удар в районі місту Фіолент було завдано по місту дислокації російського РЕБ. І є дані відповідно об'єктивного контролю. Крім того, давайте подивимося, про що ще повідомляли російські пабліки. Губернатор Білгородської області повідомляє про те, що приблизно о 10:50 була спроба київського режиму завершити терористичну атаку з применением ПЛА самолітного типу по об'єктам на території Російської Федерації. Средствами ПВО українські безпілотні літательні апарати уничтожені на території Білгородської області. Натомість, знов, місцеві пабліки публікують зовсім іншу інформацію, яка спростовує повідомлення російського губернатора. Знов таки йдеться про те, що українські безпілотники знайшли свої цілі. І, як завжди, російське ППО збило їх безпосередньо самими об'єктами енергетичної інфраструктури Російської Федерації. Ну і наостанок. Нагадаю, днями повідомлялося про успішний характер атаки українських безпілотників на об'єкт російського військово-промислового комплексу, а саме Оскільський електрометалургійний комбінат імені Угарова. Так от цей електрометалургійний комбінат є єдиним в Росії металургійним підприємством повного циклу. Операція була здійснена спільними зусиллями Головного управління розвідки Міністерства оборони і від Служби зовнішньої розвідки. За повідомленнями джерел, наближених до Головного управління розвідки Міністерства оборони, комбінат припинив роботу внаслідок ураження дронами камікадзе двох основних електропідстанцій Білгородської області. А саме, ПС «Старий Оскол» поблизу села Незнамове та ПС «Металургійне» біля села Волоконськове. Підстанція «Металургійна» є однією з найбільших електропідстанцій у Європі. В результаті успішної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони і Служби зовнішньої розвідки було повністю знеструмлено Оскольський електрометалургійний комбінат. На підприємстві реалізовано технологію прямого відновлення заліза і плавки в електропечах, що дає змогу отримати метал практично вільний від шкідливих домішок і залишкових елементів. Це унікальна технологія. Але, як бачимо, завдяки зусиллям українського розвідтовариства і цей технологічний цикл став на паузу. Внаслідок знеструмлення зупинилися всі електродугові печі, у яких застиг метал. Для їхнього повного запуску необхідно провести повну чистку цих печей, замінити дугові елементи, на що може знадобитися декілька місяців. Окремі співробітники комбінату вважають, що печі доведеться ставити нові, зважаючи на те, що підприємство будувалося німецькими фахівцями за німецькими технологіями. І відповідно, без участі німецьких спеціалістів відновити роботу російського комбінату буде вкрай складно. І це визнає сама російська сторона. Крім того, в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони підкреслили, що електрометалургійний комбінат має виключне значення для військово-промислового комплексу країни-окупанта. На цьому підприємстві виробляли високоякісну сталь, в тому числі леговані види спецсталі для автопрому та машинобудування, що використовує бездоменну технологію прямого відновлення заліза та електродугову плавку. Продукцію вищеназваного комбінату у своїй роботі використовують, зокрема, такі підприємства російського ВПК, як ГАЗ.
Це прокатні заготовки для виготовлення автомобільної листової сталі, заготовки для штампування автомобільних рам, прокатні заготовки для виготовлення бронелистів для легкої броньованої техніки, плюс заготовки для виготовлення кузовів. Крім газу, продукцію комбінату використовує УАЗ. Це прокатні заготовки для виготовлення автомобільної листової сталі, заготовки для штампування автомобільних рам, прокатні заготовки для виготовлення бронелистів для легкої броньованої техніки. Використовую продукцію і підприємство КАМАЗ. Та сама номенклатура. Плюс заводи групи підшипникових компаній ЄПК та СКФ. Виготовляють підшипники для в тому числі військової техніки. Крім цього, продукцію цього підприємства конче необхідна у виробничому циклі підприємства «Автонормаль». Це підприємство виготовляє крепільні елементи для заводів автопрому і оборонпрому. Зокрема, усі види високоміцних шкворень, болтів та інших елементів, які використовуються для виготовлення і ремонту автомобільної і спеціальної броньованої техніки. Як бачимо, результати успішної атаки приємно вражають. І наостанок нагадаю останні успішні операції Головного управління розвідки Міністерства оборони, які були проведені безпосередньо на території Російської Федерації. В травні в Татарстані було проведено операцію з ураження об'єктів військово-промислового комплексу країни-окупанта за допомогою безпілотників, причому безпілотників українського виробництва. Ударні дрони досягли Казані та Нижньокамська, де розташована низка стратегічно важливих підприємств, продукція яких використовується виключно у оборонному циклі. Крім того, на початку червня українські дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони вперше долетіли до Північної Осетії в Російській Федерації, де розташований стратегічний військовий аеродром країни-окупанта – Моздок. При цьому відстань до аеродрому від української території становить більше 1000 кілометрів. Як бачимо, характер успішних операцій української сторони, зокрема українського розвідтовариства, продовжується. І причому варто говорити про те, що характер атак постійно вдосконалюється, як відповідно і розширюється географія нанесення ударів. На сьогодні все. Далі буде. А ми з вами віримо у Збройні Сили України і українське сонце перемоги. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.